Вітаю вас, шановні колеги. Поговоримо про регіонарну анестезію у дітей. А саме звернемо увагу на деякі деталі, які роблять регіонарну анестезію безпечнішою у маленьких пацієнтів. В педіатричній анестезіології існує така магічна формула безпеки та якості анестезії. Вона була запропонована у 2014-2015 роках ініціативною групою Safe Tots від провідних європейських педіатричних анестезіологів. Так звана концепція 10N, яка полягає у дотриманні 8 норм і 2 ні при проведенні анестезії дітям. Щодо норм, важливо підтримувати в нормі волемічний статус, артеріальний тиск, частоту серцевих скорочень, насичення крові киснем, адекватну елімінацію СО2, концентрацію натрію та глюкози крові і нормальну температуру тіла. А два ні – це відсутність страху і відсутність післяопераційного дискомфорту. А це і біль, і післяопераційна блювота, і обмеження рухової активності, і голодування тощо. Отже, застосування регіонарних методик цілком вписується у дану концепцію, оскільки зменшує біль, зменшує потребу в опіоїдах та при цьому має мінімальний вплив на загальну фізіологію дитини, звісно, при правильному виконанні технік. У свою чергу, в регіонарній анестезії у дітей також є своя мнемонічна формула, щоб запам'ятати педіатричні особливості і виконувати блокади більш ефективно і безпечно. Це так звані 3А і 3Т. 3А – це страх, збудження в операційній і потреба в адекватній аналгезії, в тому числі і після операції. 3Т – це токсичність місцевих анестетиків, підтримка температурного режиму, що вкрай важливо у новонароджених, немовлят, дітей раннього віку, а також різні ситуації в роботі з дітьми, які іноді навіть спантеличують анестезіолога і спонукають його проявляти кмітливість. Thought-provoking situations. Тому що діти відрізняються від дорослих не тільки анатомічно та фізіологічно, але й поведінкою. Отже, при роботі із дітьми можуть виникати непередбачувані та незаплановані ситуації. До речі, про анатомічні і фізіологічні відмінності від дорослих. Яке клінічне значення вони мають? Ось в даній таблиці на слайді зібрані далеко не всі, але деякі дуже вагомі з них. Чим менше дитина, тим менше розміри всіх структур. І нерви, і судини, і сухожилки. Крім того, вони будуть ближче прилягати один до одного, а у навколишніх тканинах менше жирового прошарку. Відповідно, є потенційний ризик травматизації нервів і структур навколо. Протягом перших 3 років життя ще відбувається розвиток нервової системи дитини, і нервові волокна ще не повністю мієлінізовані. А це значить, що сенсорний і моторний блок починатиметься раніше, а моторний блок може тривати довше, навіть при використанні менших концентрації місцевих анестетиків. Анатомія спінномозкового каналу та спінного мозку також має свої особливості у новонароджених, що треба враховувати при проведенні нейроаксіальних блокад. Дуральний мішок і спінний мозок закінчуються на нижчому рівні, ніж у дорослих та дітей старшого віку, а лінія між кріста і ляка проходить також нижче на рівні L5S, один і каудальну блокаду слід виконувати обережно, щоб уникнути проколу твердої мозкової оболонки. Ну і з точки зору фізіології, у дітей ризик розвитку кардіотоксичності вищий за рахунок як підвищеного серцевого викиду, так і незрілості печінкової функції, а саме системи цитохромів та альфа-1 кислого глікопротеїну, що сприяє накопиченню препаратів при їх повторних введеннях або при подовженій інфузії. Разом з тим, маленькі діти менш схильні до розвитку гіпотензії після нейроаксіальних блокад, ніж дорослі, оскільки ортосимпатичний компонент в них представлений слабо.
Отже, перші два А – страх і збудження. Ефект регіонарних блокад, на відміну від загальної анестезії, припускає збереження свідомості у пацієнта протягом операції. Але це не про дітей. Щоб забезпечити так званий ефект відсутності у операційній та запобігти ситуаціям, які провокують страх у дитини, регіонарну анестезію дітям виконують або під загальною анестезією, або під достатньо глибокою седацією. І такий стан пригніченої свідомості має підтримуватись протягом усього хірургічного етапу. Ось результати крупномасштабного дослідження у Сполучених Штатах. Воно охопило більш ніж 100 тисяч регіонарних блокад у дітей. І ви бачите у відсотковому відношенні, що частка регіонарних анестезій у сполученні з загальною анестезією, вона не просто велика, а практично прагне до 100%. Але є деякі відмінності за віковими групами, і ми це можемо тут побачити, що цілком пояснюється етапами когнітивного розвитку дитини. Так, у новонародженої дитини взагалі ще немає страху. Їм важливо, щоб було тепло, сухо і комфортно. Тому ми бачимо такий відносно великий відсоток регіонарних блокад у свідомості або під седацією у новонароджених. Крім того, такий підхід обґрунтований ще й тим, що загальна анестезія у періоді новонародженості має найвищі ризики. А ось дивіться, діти до 6 місяців, трохи менше, але ж все ж таки теж великий відсоток регіонарних анестезій без загальної 4%. І до 6 місяців також почуття страху ще не так виражено, як у дітей старше, а, зокрема, до 6 місяців ще відсутній у дітей страх відлучення від батьків. Ну, саму велику частку регіонарних анестезій у свідомості або лише із седацією складають діти старше 10 років. Бо в даній віковій групі вже можна ефективно кооперувати з пацієнтом і навіть з дитиною можна вже домовитись. Але це вимагає від анестезіолога великої роботи на етапі передопераційної підготовки. А ось діапазон від 6 місяців до 10 років, подивіться, яка величезна частка, майже 100% проведення регіонарних блокад під загальною анестезією. І це цілком виправдовано, адже діти найбільш підлягають страху і поведінковим реакціям саме в даній віковій категорії. Результатом страху буде і збудження дитини, і посилення хірургічної стресової відповіді на рівні тканин і нейроендокринної реакції під час хірургічного втручання. Таким чином, дітям виконують регіонарні техніки після індукції анестезії, інтубації трахеї, якщо вимагає ситуація, але протягом операції на підтримку загальної анестезії вже втрачається менше опіоїдів, або взагалі вони не потрібні, і здебільшого можуть не використовуватись і міорелаксанти. Ну, але важливо підтримувати все ж таки гіпнотичний компонент анестезії на достатньо глибокому рівні. Третє А – аналгезія. Якщо ми говоримо про адекватне знеболення у дітей, а особливо щоб наш маленький пацієнт не відчував болю на перехідному етапі від безсвідомого стану при анестезії до пробудження, то доречно розглядати в якості медикаментозного агента для регіонарних блокад місцеві анестетики тривалої дії. Для того, щоб захопити ще й ранній післяопераційний період. В цьому є сенс. Але з іншого боку, необхідно враховувати і токсичність місцевих анестетиків. І, як ми вже говорили, більший ризик токсичності є у маленьких дітей. Організм дитини містить більше води, а відповідно водорозчинні іонізовані форми анестетика розподіляються ширше. Знову ж таки, метаболізм в печінці у маленької дитини ще не сформувався до рівня дорослої дитини. А біотрансформація амідних анестетиків, як ми знаємо, вона відбувається саме в печінці.
Вже згадане раніше дослідження у Сполучених Штатах демонструє найбільш високу схильність до системних токсичних реакцій, знову ж таки, у дітей першого року життя. Ось на іншій таблиці подивіться, будь ласка, в даному дослідженні з 7 випадків токсичних реакцій у 4 була зафіксована навіть зупинка серця. І зверніть увагу, в усіх цих 4 випадках лише у однієї дитини блокада проводилась під контролем ультразвука, а у 3 всліпу з анатомічними орієнтирами. Що ще раз доводить роль ультразвука не тільки в успішному технічному виконанні блокади, але й у контролі як кількості місцевого анестетика, так і точності його цільового підведення, що дозволяє уникнути ненавмисного попадіння анестетика у судину. Але тут є ще одна очевидна деталь. Бачите, у стовпчику, де вказаний місцевий анестетик, бупівакаїн, позначений літерою Б, ропівакаїн Р і СІПІ – це хлорпрокаїн. Так ось, подивіться, в усіх 4 випадках зупинки серця використовували бупівакаїн. Препарат з найбільшим ризиком розвитку кардіотоксичних реакцій. До речі, наразі всі зареєстровані в Україні препарати з діючою речовиною бупівакаїн не рекомендовано для застосування у дітей. Щоб отримати актуальну інформацію безпосередньо з першого джерела, тобто офіційна інструкція для медичного застосування, зайдіть, будь ласка, у державний реєстр лікарських засобів на їх сайт, і тут є опція пошуку, і ви можете знайти інструкцію, наприклад, до того ж самого бупівакаїну будь-якого виробника, і переконайтесь самі. Але ви можете зустрічали і, певне, будете зустрічати в англомовних літературних джерелах, у статтях, у підручниках, у керівництвах, що бупівакаїн застосовується у дітей, і навіть ви можете побачити певні дози, тобто його дозволяють у дітей за кордоном використовувати. Так, це є, тому що оригінальний препарат з бупівакаїном та його генерики, які зареєстровані і розповсюджені в інших країнах, у своїх Summary of Product Characteristics мають прописані дози і дозування і спосіб введення для педіатричних пацієнтів. Ну, до речі, Summary of Product Characteristics – це є перше джерело інформації про лікарський засіб від виробника. Це у них по типу, як у нас інструкція, але вона більш повна, а наша інструкція – це є насправді похідна з їх Summary of Product Characteristics. Отже, щоб не вдаватись довго в ці подробиці, просто зазначимо, що за кордоном використовують бупівакаїн у дітей, і ось ви бачите на цьому слайді є рекомендовані дози і концентрації, але з примітками. Не перевищувати дозу 2 мг на кілограм, навіть якщо розрахунковий об'єм вказує на більшу дозу. І, до речі, ви можете в інших джерелах побачити 2,5 мг на кілограм. Ну, все ж таки рекомендується не перевищувати 2 мг на кілограм з метою безпеки, з точки зору безпеки. І далі бачите, тут є рекомендації щодо дозування при певних блокадах, не при всіх, а такі, які потребують, мають свою специфіку, зокрема, тут для перитонсилярної блокади, для пеніальної блокади, для іліоінгвінальної блокади. Ось ви бачите, а решта для всіх і решти блокад є дані у таблиці. І ось зверніть увагу на останній пункт – безпека та ефективність болюсних епідуральних ін'єкцій або продовженої інфузії у дітей не доведена, лише обмежені дані доступні. Отже, відповідальність все одно лежить на лікарі за застосування бупівакаїну у дитини. І ще раз нагадую, в Україні бупівакаїн у дітей – це off-label.
З лідокаїном в нас ще гірше. Не рекомендовано у дітей до 12 років, а після 12 років лише для периферичних блокад і не перевищувати при цьому дозу 3 мг на кілограм. Що цікаво, що в зарубіжних аналогах пишуть про ліміт 3 мг на кілограм при внутрішньовенному введенні лідокаїну у дітей старше 12 років, а не при периферичних блокадах. Ну, наші перестраховуються останнім часом, тому що раніше в наших підручниках було так само, і наразі в зарубіжних інструкціях до препарату є рекомендація, якщо лідокаїн іде без епінефрину, то доза до 5 мг на кілограм, а з епінефрином до 7 мг на кілограм. Але навіщо нам той лідокаїн, коли він має коротку дію? Блок точно не захватить післяопераційний період. А нам треба такий препарат, щоб діяв ще доволі довго і після втручання. Отже, залишається ропівакаїн, який, на щастя, можна застосовувати у дітей будь-якого віку, майже від нуля. І він дозволений для застосування у дітей і українською фармакопеєю. І до того ропівакаїн є найменш кардіотоксичним місцевим анестетиком з усіх нам з вами доступних в нашій країні. Таким чином, якщо хочете ідеальну регіонарну анестезію дитині, місцевий анестетик – ропівакаїн. Ну, єдиний недолік – це те, що його не можна застосовувати інтратекально, тобто для спінальної анестезії не можна. Знову ж таки, не нехтуйте інструкцію для медичного застосування, і у дітей рекомендовано не перевищувати концентрацію 5 мг в мілілітрі для периферичних блокад. У дітей дошкільного віку зарубіжні джерела нам рекомендують, що ідеальна концентрація є 3,75 мільграм в мілілітрі. І, тобто, берете ампулу з концентрацією 7,5 мільграм в мілілітрі і розводите у 2 рази. Відповідно, щоб досягнути 0,5%, тобто 5 мільграм в мілілітрі, берете розчин 10 мільграм в мілілітрі і розводите пополам. Ну, можна і з 7,5 зробити 5 мг в мілілітрі, але там трохи арифметика складніше, треба рахувати з калькулятором. От, якщо вам не складно, то можете це робити. Там, в принципі, все математично все зрозуміло. Ну і ще одна така примітка, що у дітей до 1 року ропівакаїн можна лише для епідуральної або каудальної анестезії, не для периферичних блокад. А я так вважаю, що це більш пов'язано, знову ж таки, з безпекою проведення периферичних блокад у дітей до року. І може ще зв'язано з тим, що не було якісних досліджень безпеки. І тому вони обмежують в своїх інструкціях, обмежують застосування ропівакаїну віком, що старше, ніж 1 рік. Хоча на практиці в руках дуже досвідченого анестезіолога-регіонарщика можна і периферичні блокади теж проводити у дітей до 1 року. А це залежить від того, як ви готові і до будь-яких ситуацій. Температура тіла і температурний режим у операційній. А проблема в тому, що під час проведення блокад велика частка поверхні тіла дитини, а часто і вся дитина цілком, залишається відкритою. І таким чином дитина втрачає тепло. А враховуючи недосконалість механізмів терморегуляції у дітей, зокрема молодшого віку, та ще й вплив на процес терморегуляції загальних анестетиків, плюс непідігріта киснево-повітряна або газова суміш з контуру наркозного апарата, і якою дитина дихає, все це посилює завдання підтримки нормальної температури. Це важливо як для загальних
фізіологічних процесів і гомеостазу, так і для фармакодинаміки тих же місцевих анестетиків. Існують різні способи підтримки температури у дітей в операційній, і в тому числі і ось такі цікаві і прості ідеї, які демонструвала наша колега з Іспанії на Конгресі євроанестезія в 2020 році. Як показано на її слайді, можна просто вкрити дитину прозорою поліетиленовою плівкою, навіть харчовою плівкою, і таким чином зберігається інспекція всього, що відбувається в зоні регіонарної блокади і всього тіла, і можна маніпулювати датчиком УЗД, і в той же час зберігається тепло. Другий момент – це підігрівання гелю, який ми використовуємо для ультразвукової навігації. Гель доторкається тіла, він, як правило, навіть якщо і кімнатної температури, все одно його температура нижче, ніж температура тіла дитини. І отже, від законів фізики нікуди не дітись, і втрати тепла невідворотні. А підвищення температури самого гелю, тобто зігрівання його, по аналогії з зігріванням розчинів для інфузій, може запобігти втрати тепла у дитини. Давайте подивимось тепер на еволюцію регіонарних технік в педіатрії. На діаграмі зелений сектор відображає нейроаксіальні блокади і помаранчеві периферичні блокади. Нейроаксіальна регіонарна анестезія тривалий час вважалась золотим стандартом серед регіонарних методик у дітей. В умовах загальної анестезії і при відсутності зворотнього зв'язку від пацієнта, а саме в таких умовах зазвичай дітям проводили і нейроаксіальні блокади, раніше виконання периферичних технік всліпу за анатомічними орієнтирами у дітей було заходом доволі ризикованим. Ще 15 років по тому частка периферичних блокад складала лише чверть від усіх регіонарних анестезій, а три чверті складали центральні блокади. Але ось вже до 2010 року співвідношення вирівнюється практично як один до одного, і надалі така тенденція зберігається. Ну, три роки з 2007 до 2010 – це не так вже і багато часу для такого швидкого прогресу. Але це стало можливим у міру доступності або з появою відповідного обладнання, яке дозволяє візуалізувати розташування голки і розповсюдження анестетика. Це нейростимулятори і апарати ультразвукової діагностики, які за рахунок їх портативності стало можливим застосування їх і в операційних. Після того, як у 1994 році з'явилось перше повідомлення про використання ультразвуку при регіонарній анестезії, через 10 років був описаний подібний досвід і в педіатричній анестезіології. З тих пір УЗД технології почали витісняти і сліпі методики, і нейростимуляцію, як ви можете це побачити на даному графіку. Хоча вважається, що одночасне застосування і УЗД, і нейростимулятора, воно має перевагу в аспекті безпеки периферичних блокад. Ну, мається на увазі, що це більш безпечно, ніж застосування тільки УЗД. Така швидка еволюція регіонарних технік в педіатрії призвела до багатьох дискусій, а чи є місце нейроаксіальним блокадам у дітей взагалі. І ось в цьому році на Конгресі євроанестезії у Мілані відбулася цікава сесія про і контра стосовно центральних блокад. Спікер з Бельгії наводив аргументи за використання спінномозкової, епідуральної та каудальної анестезії, апелюючи до того, що завдяки можливостям застосування саме ультразвукової навігації нейроаксіальна регіонарна анестезія стала більш безпечніша, ніж раніше, і це може бути використано в тих випадках, коли периферична блокада неможлива технічно. Наприклад, дуже ранній вік дитини або наявність специфічного коморбідного фону.
А його опонентка з Ірландії, навпаки, віддає перевагу периферичним і, зокрема, міофасціальним блокадам і теж обґрунтовує свою позицію можливостями проводити регіонарну анестезію з використанням УЗД. Таким чином, ультразвукові технології розширюють можливості в обох напрямках. І не тільки для периферичних, але й для центральних блокад. Оскільки нерви та сплетення у дітей часто розташовані поблизу життєво важливих структур, таких як великі судини, спинний мозок, плевра, очеревина, дітям рекомендуються високочастотні ультразвукові датчики 10-15 МГц з довжиною активної поверхні трансдюсера від 25 до 30 мм. Ось ви бачите на малюнку А зліва, як близько розташоване плечове сплетення до підключичної артерії і до першого ребра. А на малюнку Б лінійний УЗД-датчик, розташований вздовж короткої осі сплетення, і голка рухається у позиції in-plane. Звісно, треба однаково володіти техніками in-plane і out-of-plane, але у дітей вважається, що технікою вибору є in-plane, яка дозволяє візуалізувати позицію іголки і як під час, коли вона рухається, так і після введення анестетика, в момент введення анестетика. Перевагою візуалізації розповсюдження анестетика є, до речі, ще й те, що зменшується потреба у препаратах, тобто анестетика вистачає у менших об'ємах, ніж розрахункові, як для сліпих методик. І цей факт доведений і описаний в багатьох публікаціях. Отже, тактика така, що ми беремо розрахункову дозу, як для сліпих методик, а коли ми вводимо і бачимо, як розповсюджується анестетик, то тоді, коли вже достатньо анестетика, просто припиняємо введення і дуже часто це буде навіть менше, ніж ми розраховували. А ось ризик інтраневрального введення анестетика повністю виключити не можна. На жаль, техніки під контролем ультразвуку все ж таки не можуть нам цього гарантувати. То як все ж таки запобігти інтраневральному введенню? Мені приємно відмітити, що наші українські науковці зі Львова знайшли спосіб. У 2018 році Андрій Альбакрінов, професор Лубалкан Фесенко і співавтори досліджували тиск, який чинить поршень на розчинь анестетика у шприці і, відповідно, під яким же тиском анестетик заходить у тканини. І далі у дослідженні чиста фізика і експеримент. Вони порівнювали різні варіанти об'ємів шприців і силу рукоператорів і врешті прийшли до такого результату, що найменший тиск створюється, якщо використовувати шприц більшого об'єму. І загальний результат такий, що найменший тиск створюється, якщо анестетик вводить жінка недомінантною рукою зі шприца 50 мл. Вважаєте це суто теорія? Ні. Для мене це стало практикою від моменту ознайомлення із статтею. А, до речі, дійсно цікаве дослідження, і якщо ви не читали, то я рекомендую вам. І ще один, чи не найважливіший аспект – це запобігання внутрішньосудинному введенню. Адреналін для тест-дози з розрахунку 2-5 мікрограм на кілограм асетіла, до речі, 2 мікрограм вистачить повністю, і при цьому об'єм тест-дози рахується як 0,1 або 0,2 мл анестетика з адреналіном на кожний кілограм маси тіла, але не перевищує 3 мл, тобто загальна. 0,1-0,2 мл анестетика з адреналіном на кожний кілограм маси тіла, але не більше, ніж 3 мл. В англомовних книжках з дитячої анестезіології пишуть, що тест-доза, якщо вона є позитивна, має викликати підвищення частоти серцевих скорочень на 10 ударів за хвилину, артеріальний тиск підвищується на 10 і більше ударів за хвилину, артеріальний тиск підвищується
на 15 або вище міліметрів ртутного стовпчика, і зміна зубця Т на електрокардіограмі не менш ніж 25%. І все це має відбуватись в межах від 30 до 90 секунд від моменту введення. Ну, тобто протягом 1,5 хвилини. На практиці ж під загальною анестезією можуть зустрічатися і хибно-негативні результати. Тому рекомендується фракційне введення місцевого анестетика в об'ємі тест-дози з аспіраційною пробою після кожного введення. Іншими словами, вводити анестетик болісно частинами, які дорівнюють тест-дозі, і після кожного введення робити аспіраційну пробу. Ось для ілюстрації подивіться фрагмент з нашою операційною. Ну, це декілька років тому було записано. Аспірація чиста. Три пішло. Аспірація чиста. Три пошло. Аспирация чисто. Три пошло. Аспирация. Медбрат вводить місцевий анестетик по 3 мл і після кожних 3 мл проводить аспірацію. При цьому, і це є обов'язковим, він голосно проговорює, скільки він вів і що робить аспірацію, і про відсутність крові при аспірації. Оскільки лікар-оператор в цей час концентрує свою увагу на екрані УЗД-монітора та в області процедури, та ще й при цьому слідкує за показниками загального монітору. Тому важливо, щоб асистент, якщо він вводить анестетик, проговорював все це голосно. А ось приклад застосування ультразвукового супроводження при проведенні каудальної анестезії. Технічно майже не відрізняється від виконання за анатомічними орієнтирами. Але ж безпека вище за рахунок візуального контролю за процесом зсередини. І ось я вам хочу запропонувати подивитись відео. Є такий непоганий ресурс Regional Anesthesiology and Acute Pain Medicine на Ютубі. І я знайшла тут відео, на якому так дуже гарно продемонстрована регіонарна каудальна анестезія. І давайте подивимось. Ну, ось ви бачите анатомію, і дуральний мішок закінчується на рівні S3, і далі йде кінцева нитка спинного мозку. Ось зараз показують вам крижово-куприкову зв'язку. Так вона виглядає, і за нею вже йде епідуральний простір, і де розташований жир. Ну, зараз далі там спинномозковий канал ви бачите, і безпосередньо техніка. Спочатку йде паралельно хребту голка, ось ви бачите, як вона продвигається, і досягає зв'язки, іде прокол зв'язки, аспіраційна проба, потім ігла повертається під іншим, змінюється кут ігли, і вже йде вона безпосередньо в епідуральний простір, теж аспіраційна проба ще одна і тест-доза, потім знову аспіраційна проба, і далі вводиться вже анестетик, вводиться далі. Ось ми добре можемо тут побачити, і так гарно візуалізується анестетик, і ось голка вийшла. Ось таким чином. Міофасціальні блокади. Вони почали широко використовуватись в дитячій регіонарній анестезії нещодавно, і, зокрема, все частіше використовують
квадратус люмбором блокс замість та блоку в абдомінальній хірургії і в тому числі в ургентній хірургії при апендицитах та інших втручаннях. А на сьогодні практика застосування квадратус люмбором блокс навіть випереджає дослідження, і тому все ще недостатньо даних для визначення переваг або недоліків цієї методики у дітей. І ось, до речі, ми провели невеличке ретроспективне, правда, дослідження з аналізу результатів лікування дітей з гострою абдомінальною патологією з використанням міофасціальної блокади, але впливу на загальні результати лікування ми теж не побачили. Нещодавній гайдлайн Perseus 2020 року також поки що не може рекомендувати низку міофасціальних блокад, але сподіваємося, що це пояснюється все ще недостатньою кількістю якісних рандомізованих досліджень, і оскільки методики відносно молоді і потребують подальшого вивчення, а для цього певно це певно потребує часу. Ну і, до речі, гайдлайн складається з двох частин. І друга частина присвячена рекомендаціям щодо компетенцій та навчання регіонарним технікам. Отже, зокрема, там вказано, що оператор повинен мати певний досвід. Перелік компетенцій, які свідчать про досвід, додаються. З іншого боку, цей досвід треба ж якось набути. Ну, ось і виходить така пастка 22, що ти не можеш працювати без досвіду, але ти не можеш і набратись досвіду, тому що ти не можеш працювати без досвіду. А який же вихід і як набратись досвід при роботі з дітьми так, щоб це було перш за все безпечним для маленьких пацієнтів? Ну, як відомо, в педіатричній анестезіології існує такий постулат: чим молодша дитина, тим вищі його анестезіологічні ризики. Тому вихід з ситуації з навчанням, в тому числі регіонарним методикам, в тому числі і УЗД технікам, полягає у наступному принципі. Починайте з підлітків. В них анатомія і фізіологія дуже наближаються до дорослих пацієнтів. І структури, всі структури гарно візуалізуються. І підхід до них простіше в плані комунікації тощо. І коли ви засвоїте руку на підлітках, переходьте до роботи з дітьми середнього шкільного віку, а потім і молодшого шкільного віку, а потім вже до дошкільників. І як ваша рука звикне до техніки у дошкільників, переходьте до дітей грудного віку. І тільки після того, як ви будете почувати себе впевнено з дітьми першого року і перших місяців життя, беріться вже освоювати регіонарну анестезію у новонароджених. Таким чином, коли ви підійдете до групи найвищого ризику, тобто діти до року та новонароджені діти, у вас вже буде достатньо набита рука і швидкість виконання блокад. І це буде безпечно. Даний принцип підходить і у випадку, якщо ви дорослий анестезіолог, який добре володіє регіонарною анестезією дорослих, але в силу будь-яких причин вам доводиться працювати із дітьми. А також у випадку, якщо ви педіатричний анестезіолог, але тільки починаєте практикувати регіонарні техніки та ультразвук. Ну і, до речі, будь-яку нову техніку краще все ж таки засвоювати теж за от такою схемою. Тобто, якщо ви засвоюєте щось нове, то у дітей, то починайте спочатку з старшого віку і переходьте до молодшого. Так буде і безпечніше для ваших пацієнтів, і менш стресово для вас самих. Ну, а з практикою і досвідом у вас вже не буде виникати питання, який блок найкраще обрати. Там супермодний, суперновий або просто такий, який всі роблять у відділенні, хоча в плані безпеки це іноді має сенс. Тому що ви завжди будете обирати найбезпечнішу техніку. І пам'ятати, що безпека регіонарних блокад у дітей – це не тільки якась окрема супертехніка. Ні,
Це система дотримання правильних умов її застосування. Ну і кінець для фанатів регіонарки хочу нагадати про щорічну різдвяну школу регіонарної анестезії, яка може доповнити знання, отримані на даному циклі ТУ. І в цьому році школа присвячена військовій тематиці. І я дякую вам за увагу і бажаю мирного неба і мирних анестезій всім нам.